До кінця 2021 року 4 масштабні спортивні об'єкти планують завершити в Кам'янському. Це багатофункціональні спорткомплекси у різних районах міста, також льодова арена. Два стадіони планують відкрити вже у вересні. До Дня міста ще один та льодову арену модернізують до кінця року. 11-річна Марія Білошапкіна вже 6 років займається волейболом. Вона – призерка не лише міських, а й регіональних змагань. Юна спортсменка тренується майже щодня, і дівчина ділиться, планує стати олімпійською чемпіонкою. Я давно їжджу на ігри, але не боюсь ні одного противника. Я злюсь, коли проігрую, та щось не виходить. І радуюся завжди, коли проігрую. Волейбол – це непредсказуема гра. Ти не знаєш, що буде, тому ти повинна готуватися ко всьому. Щоб здібностям Марії і інших спортсменів міста було де розвиватися, у місті оновлюють спортивну інфраструктуру. Зокрема, вже незабаром планують відкрити аж 4 багатофункціональних спорткомплекси. Так, у південному районі міста по проспекту Конституції будують найбільший з місцевих спорткомплексів. Крім футбольного поля, тут будуть зони для ігор, бігова доріжка, майданчики для стрибків. Тривають ремонтні роботи і по проспекту Перемоги. Тут зараз роблять дренажну систему, по завершенню укладатимуть штучне покриття. На Черемушках тут будуть. Це також на функціональний спортивний комплекс. Тут футбольне поле, волейбольне поле, баскетбольне поле. Будуть також дитячі спортивні площадки, будуть трибуни, роздівалки, туалети. Цей многофункціональний спортивний комплекс ми плануємо відкрити 1 сентября цього року. Также ведется строительство комплекса по проспекту Конституции на соцгороде. Это тот комплекс будет самый большой в городе. Мы планируем открыть до конца года. И также третий комплекс мы строим на левом берегу на 10-й микрорайоне по проспекту Победы. И планируем его открыть 18 сентября к Дню города. В міськраді кажуть, інфраструктура та технічне оснащення одного із стадіонів дозволить не лише тренуватися спортсменам, а й приймати змагання обласного і всеукраїнського рівнів – з футболу, волейболу, баскетболу та тенісу. Кипить робота і на будмайданчику першої в місті критої льодової арени по проспекту Аношкіна. Наразі тут ведуть фундаментні роботи і виготовляють купол для накриття будівлі. Самый большой стадион – это по проспекту Конституции. Там у нас порядка 1000 посадочных мест будет. Остальные стадионы – 300-500 мест предусмотрены. Ледовая арена включает в себя непосредственно ледовую арену, включает здание администрации, также включает здание, где будут находиться тренерские, душевые и раздевалки. Ледовая арена, она будет позволять по своим размерам проводить соревнования по хоккею любого уровня. Роботи з будівництва льодової арени планують завершити до нового року. Анна Шостак, Ігор Василенко, Open News, телеканал «Відкритий».